Я сьогодні в інтернеті знайшов дуже цікаву схему того, як українці купували автомобілі. Ну от спад почався у 2012 році, і я так розумію, 237 тисяч легкових автомобілів було куплено, продано в Україні. Потім спад був до 2015 року, до 46,5 тисяч. Потім почався підніматись і піднімався до 2019 року, до 88 тисяч. Потім в 20-му впав, в 21-му зріс, ну, в 22-му різко впав, і в 23-му знову зріс на рівень 60, ну, майже 1 тисяча. Причому це більше, ніж в 2015 році, це більше, ніж, ну, все, в 2015-му, ну, і в 22-му зрозуміло. Але мене тут турбує інше. От я хочу, щоб ви подивились на цю, бо там марки автомобілей. От від 2012 до 2023 марки автомобілів, які були популярніші. Ну, от, наприклад, 2012 – це Hyundai, це, я так розумію, АвтоВАЗ, це АвтоЗАЗ, це Kia і це Volkswagen. А в 2023 це Toyota, це Renault, це Volkswagen, це Skoda і це BMW. І ось, коли ви подивитесь по рокам, хто подивиться, фото телеграм-шапці профілю, ви можете помітити, щось ви можете помітити. Ну, найпростіше це те, що зник український автопром. Його просто тупо знищили. Український легкий автопром тупо знищили, на мою точку зору. Його просто планомірно викорінювали. Планомірно викорінювали. Тому що українці могли їздити на українському автопромі. Ну, я не буду тикати пальцем, куди, в яку країну. Там є свій автопром. Да, там китайські комплектуючі, там все діла. Ну, він все одно там, він їхній. З відповідними цінниками, з обслуговуванням, там, з деталями і так далі. У нас немає нічого свого. Нічого. Легкові автомобілі знищені. Таврія, там, Славута, не модернізували, потім Ланоси викупили, їх вирізали, Шевролі Авео, там, і так далі. Теж все повирізали. Нічого немає. Нічого немає. Є Богдани, наскільки я розумію, порошенківські заводи. Все. Все інше вирізано. Тобто люди змушені купувати щось імпортне. А тепер подивіться, що імпортне українці купують. І ще цікаве питання брендів 23-го року. Бехи, Шкода, Фольксвагени, Рено і Тойота. От як дивно, що тут немає лексусів і, знаєте, різних континенталій. Це дуже дивно. Багато можна висновків зробити. Я вам раджу вивчити цю схему. Телеграм-шоп.